цієї відгукнулись на мою пропозицію зустрітися, провести прес-конференцію. Тема прес-конференції я, як громадянин України, використав своє конституційне право, подав документи в Центральну виборчу комісію. По виборам у 151 окрузі замість депутата, який пішов працювати в органи виконавчої влади. І Центральна виборча комісія мене зареєструвала мою передвиборчу програму, той належний пакет документів, який був. Я подав відповідно до закону три довірені особи. Сьогодні біля мене Кукулюк Анатолій Федорович, скажімо, людина, з якою я вже певний час йде по життю, і тому довірена особа, мабуть, от від слова, що довіра, але ми не довіряємо, і я думаю, що ми не просто от будемо говорити нашим виборцям про те, що ми колись зробимо в майбутньому, а ми вже готові говорити про те, що не зробили. Тому що Анатолій Федорович депутат обласної ради був скликань, причому він приходив по мажоритарному округу, я також був депутатом обласної ради для кількох скликань. Передвиборча програма в першу чергу, це вона гасло 10 кроків до добробуту людей. І найкраща політика – це добрі справи. Це той лозунг, той бренд, який я і своєю командою буду йти по 151-му виборчому. Пересередній розданий, передвиборча програма там надрукована. Я готовий за Анатолієм Федоровичем, якщо є запитання, дати відповідь. Будь ласка. Згідно закону про вибори у Верховну Раду будуть використовуватися тільки дозволені способи. Це друк агітаційних листівок, випуск газети, розміщення інформаційних матеріалів у засобах масової інформації. Згідно законодавства, для цього відкритий рахунок, передвиборчий накопичуваний і поточний, звідки будуть проводитися вибори. Раз в тиждень буду звітуватися в Центральній виборчій комісії про використання своїх коштів. І всі агітаційні матеріали, які будуть випускатися в окрузі, будуть направлені в Центральну виборчу комісію згідно закону про вибори депутатів Верховної Ради. На сьогодні основний вид роботи – це буде зустріч. Зустрічі з виборцями. Я хочу сказати, що я родом з Лопинського району, Солетники, тобто це в центрі цього округа. Там моя рідня, там моя куповина, там мої друзі, знайомі, тому я буду не парашутістом із Києва, а свій серед своїх і піде по людях, і піде говорити. Тим більше мені є що сказати, конкретні справи. Далі для свого села, коли в 10-му році діти навчалися, вибачте, пристосовані приміщенні сарайного типу початкової школи. На сьогодні вони мають можливість трьохповерхового приміщення, початкової школи, має весь цивілізований набір, не гірше, ніж в місті Полтаві. І не тільки по Ягникам, а по іншим містам і селам цього виборчого округу. От ви задали це питання, наприклад, ті, хто вже зареєструвався, вже роздавали вчора морози, бо вже там якісь подарунки роздавали. Я цього робити не буду, тому що люди, сьогодні ті політики, які роздають якісь продуктові набори чи якісь блага, вони використовують той стан людей, в якому вони сьогодні вони не зможуть, або коли, вибачте, роздають морожено, і люди починають один одного штовхати і бити, ну це вже, знаєте, сверх, як про мене, для когось це може норма життя, тому що ви знаєте, як проводилася виборча кампанія в місті Полтаві, коли роздавали і цукрові набори, і таке інше. На превеликий жаль, у нас є факти, коли в минулому році, той самий складний, звісний Чернігівський округ, де була битва продовольчих пайків з грошима. Я думаю, що на кшталт цього може бути і тут, тому що ми бачимо ті політичні сили, які висунули своїх кандидатів на з'їздах. Вони під них формують серйозні бюджети. Сьогодні там вже працюють цілі групи політехнологів, які планують, як отримати якісь результати. Скажіть, будь ласка, ось серед проблем, з якими ви готові боротися, у вас є така фраза,
недопущення необґрунтованого об'єднання громад. Так. Розшифруйте трішки конкретніше, що ви маєте на увазі, і взагалі як ви ставитеся до повного. Я вам дуже щиро вдячний. Я, по-перше, хочу подякувати одному із інформаційних каналів, коли я дав їм інформацію про об'єднання громад, що власна адміністрація. Якщо ви пам'ятаєте, рік назад, ну, екрани телевізорів розривалися від децентралізації. Це був один із гасел, з якими тоді, скажімо, деякі політичні сили, в тому числі провладні, йшли на місцеві вибори. Вони говорили, що це... Ну, зараз вялотікуші, тому що вибори прийшли, тепер... Я думаю, що це буде слідуючий брос інформації для того, щоб знову розкачати. 172 громади вже створені в країні. В країні, так. Тільки у нас на території Полтавської області більше 1000 населених пунктів. Нам треба брати, наприклад, базу, коли ми візьмемо там Францію, так, і Полтавську область. У них 80% населення живе в містах і біля мегаполісів в сільській території. А на території Полтавської області більше 1000 населених пунктів і більше 400 громад. Децентралізація влади. З одного боку, в принципі, в цьому є сенс для того, щоб, я там сказав, необґрунтоване об'єднання громад. Тому що, якщо ми сьогодні візьмемо аналіз, де ті громади об'єдналися на території Полтавської області, то ви побачите, що під деяких магнатів із грошима, а не по принципу покращення життя або надання послуг, основна децентралізація, це надання послуг, якісних послуг населенню. І коли ці послуги, в принципі, нічого не помінялося. Просто зробили одну громаду, до неї приєднали невеличке село і все сказали, провели децентралізацію. Але бюджет цієї об'єднаної громади формується по принципу обласного бюджету. От Анатолій Петрович Федорович із Гадяча, місто Гадяч, місто обласного значення. І ми якби над цим працювали, щоб воно стало. Але коли проблема виникла в ПТУ, а на території Гадяча є ПТУ, то практично весь міський бюджет сьогодні треба тратити на утримання ПТУ, але це функція держави. Держава повинна забезпечити навчання. От я до чого веду, що повинно бути логічне, не революційне, а еволюційне об'єднання територіальних громад. Переговорили, люди зрозуміли, що це потрібно, і таким шляхом рухаємося. А якщо ми рухаємося, нічого ж не міняється, да? Адміністрація прийняла рішення. Десь в районі грюкнули, сказали «добрямс» і пішли об'єднувати чи вздовж, чи поперек територіальної громади, не спитаючи місцевого населення. А інфраструктура, та, що формувалася, наприклад, у нас є громади, де одна сільська рада, куди входить, наприклад, 5 чи 6 населених пунктів. У цих населених пунктах є дитячі садочки. По децентралізації, по принципу децентралізації, це все повинно бути ліквідовано. Робиться автобус, який збирає діток і привозить, наприклад, там. Центральний офіс для там, навчання, чи для відпочинку, чи для надання дошкільної освіти. Тому об'єднання громад воно повинно йти поступово, еволюційно і не через силу. От якщо взяти, ми говоримо, країни Європи. Правильно, треба брати країни Європи і не тільки Європи. В Канаді до цього часу йде, процес об'єднання громад. Тому, якщо ми вважаємо, що в державі треба провести реформи, і ці реформи повинні йти на благо, в першу чергу, громадянина, а потім, тому що місний громадянин буде місна держава, то ми повинні думати і дбати про те, що це повинно бути в логічній якійсь картині. От про що мова про децентралізацію. Тобто не так, що взяти, як робили децентралізацію. Поставили циркуль, відміряли 35 кілометрів від Диканька, чи від Полтави. Обвели, все, що попало моє, все, що не попало його. Але ж хто чи геометрію, круги нарізаються, між ними ж пустоти є. Тому треба думати, що як правильно чином поступити. От і все. Накопичення виборчого фонду відбувається рахунок згідно закону, знову ж таки. Я, як кандидат, маю право покласти ту суму, яку я там забажаю. Є там певне обмеження. Я звернувся до своїх колег-товаришів, і фізичні особи мають право положити там до 400 тисяч гривень на рахунок. От таким чином буде формуватися мій звіт. Ви можете побачити на сайті ЦВК, який буде. Юрій Олексійович, розкажіть трошки про себе. Ви сказали, що ви родом з Лобовського району, де ви зараз працюєте, ви за освітою педагогом. Розкажіть трошки. Коротко, я родився в 70-му році в
селі Якники Лохвицького району, в сім'ї селян, можна так сказати. Тому що мама в мене була агроном, і сьогодні навіть вона на пенсії, але все-таки ходить, як кажуть, між люди, працює там в місцевому господарстві на млині. Батько помер, його немає. Він все життя пропрацював агрономом, починаючи від агронома полівода до агронома, головного агронома в цьому селі. Відповідно, я ріс в сім'ї сільській, тому після 8 класу я вже працював, ну, не кажу там, коли 5 чи 6 клас, як кажуть, коли там в Полоцьку щось намагалися працювати. Я вже працював помічником по майнеру. Тоді була така програма, нас всіх проводило навчання, і таким чином мій перший досвід це був робота, скажімо, в полі з механізмом. Потім я пішов працювати вожатим в Козубівську космічну школу Корольського району, після цього служба в Збройних силах, після цього наш Полтавський педагогічний тоді інститут, вчитель загальнотехнічних дисциплін праці та фізичного виховання. Після цього працював по зафахам управляючим дитячим оздоровчим центром. Це, так, якщо на людській мові, дитячий піонерський табір, так, Орляти, Полтавського району. Після того був оголошений конкурс в 98-му році. Тільки формувалася, теж це революційний процес, формувалася органи місцевого самоврядування. В 98-му році обласна адміністрація, обласна рада розділяли свої функції, створювався апарат обласної ради. Тоді раніше обласної ради, як такої не було, в основному керувала обласна державна адміністрація. Голова обласної адміністрації вже був головою обласної ради в одному ліце. І в 98-му році почали ці функції розділяти. І я попав працювати в апарат обласної ради, де працював з депутатами і вів депутатські комісії. Після того працював приватним підприємцем. У 2010 році був призначений заступником голови обласної державної адміністрації, працював до 2014 року. Після того знову працюю і до цього часу займаюся приватним підприємством. Коротко все. Ще запитання? А які ви загрози бачите під час цієї виборчої кампанії? Що ви використовуєте чого зробити? Або зрив виборів? Ну, я вам хочу сказати, зрив виборів. На сьогоднішній момент зрив виборів нікому не потрібен, тому що всі розуміють, що треба, щоб депутати були обрані. Чорний піар, якщо ви подивитесь сьогодні, вже у нас два кандидата Ольшанських. Так, хочу. Ну, може з'явитися три кандидата парламента. Я ж нічого. Тому функція держави – контролювати і забезпечити. Але коли я зустрічався з представниками ОБСЄ, вони мені сказали, у вас в законі написано, що кандидат має право надавати там допомогу в розмірі там 16 чи скільки там гривень, умовно кажучи. От ця строчка може надавати допомогу, вона нівелює всі потуги з приводу проти боротьби з підкупом. Тому що коли роздавалися там аптечки чи цукор, вони казали, що цукор куплений за 1 гривню, і я роздаю, тому що він мені попав по дні гривні. Тобто це вже в законі закладена функція підкупу виборців. І я думаю, що ми це все побачимо, особливо від тих кандидатів-парашутістів. Ну, зрозуміло, як людина тільки прийшла і може себе при цьому на цьому окрузі нічого не зробила. Я от якщо піду, починаючи в Дрібінки, закінчуючи Ганічем, я можу перечислити навіть села, де я був, коли ми робили ремонт дитячих садочків. Коли, я хочу сказати, в Гадячі стоїть пам'ятник Тарасу Юрійовичу Шевченку, єдиний в Україні, де він стоїть в Папасі, в Кожусі. От, для прикладу, ви можете туди або не на фотографії побачити. Це ми починали, коли ще було поле, Анатолій Федорович Недібук казав, я даю техніку, і ми на цьому п'ятачку в центрі Гадячі зробимо цей пам'ятник. І ми зробили. Тому я готовий з любим з кандидатів сісти, положити білий аркуш паперу і написати, що я зробив і що от, згідно цієї логіки буду робити далі. Так само от, дуже просто. Депутатська діяльність в Верховній Раді вона розпочається з двох форматів. Перше це законодавча ініціатива у Верховній Раді і робота наукова. Робота наукова це вирішення проблем і допомога їх реалізації, в тому числі і децентралізація. В тому числі і дороги. Якщо ми візьмемо 151 округ, ви знаєте, що на території цього округу добувається левова частка вуглеводів Полтавської області. Це Гадяцький район, це Лохвицький район. Є села, куди от, страшно заїжджати, починаючи страшно від того, що дороги немає, тому що вона практично вбита. І в селі стоїть скважина. От, на території Вирішальницької сільської ради, це колись було, там років
дивитися назад. 56 скважин. 56 скважин. Ну, це не тільки вишні стоять, просто ще ж вишня знята, а труби зариті. Так само і в моєму селі от, гуде цілий день три скважини, які сьогодні там буряться. Надра належить народу. Скажіть, будь ласка, сьогодні з того хоча б народу, який живе на території 151 року, хто має цього зв'язку? Ніхто не має, тому що державна політика побудована таким, що частина скважин здана там чи в оренду, чи ще десь. Тому у нас є ресурси, у нас є потенціал і треба його максимально використати. Ви знаєте, коли державний бюджет формується із наших, в тому числі наших з вами відрахувань, із заробітної плати, там, податок на додану вартість і таке інше, а вверху чиновник сидить їх розподіляє на свій розсуд, це трошки є неправильно. Повинна бути, скажімо, цивілізована схема управління. Кошти надходять в бюджет, і всі знають, по якому принципу вони розподіляються. Ну, принцип сьогодні десь він так і відпрацьований. На одну дитину там така-то кількість грошей на навчання, на медицину, така-то кількість грошей на медичне забезпечення. У нас сьогодні величезна проблема із пенсійним фондом. Просто дефіцит його росте так, що він колись не витримує, просто розірветься. І для цього треба включати інфляцію, або щось думати із формуванням пенсійного фонду. І мабуть, що формування пенсійного фонду, який нам перейшов із, скажімо так, пострадянського періоду, як він формувався, можливо, треба його теж переглянути і сказати, що реформу треба і тут робити. Не тільки реформу робити в якихось галузях, де, ну, скажімо, вона не назріла. От треба таким чином, ну, це так, хоча б починали із чорного піару. Я буду боротися з тим, що якщо буде в мене довірені особи, в тому числі і юридична служба, ми будемо подавати, але ж ви знаєте, що зняти кандидата, в принципі, з виборчого перегону неможливо. Йому можуть зробити попередження, навіть без його присутності, от і все. Хоча раніше окружна виборча комісія мала право зняти кандидата за порушення закону. Класичну кампанію в законодавчому полі, адже місцеві вибори показали, що такі номера не дуже проходять. Тобто зараз ці гречані кампанії, чим люди бідніші стають, тим вони краще сприймають саме такі от кампанії і є шанс перемогти. Як ви бачите свої шанси? Я вам вдячний. Абсолютно 100% з вами погоджуюсь, тому що передвиборчу кампанію місцеву, яку ми вели її прозоро, класично, ходили по дворам, спілкувалися з людьми, але чим більше зображення населення, тим це населення легше піддається формою підкупу. Але, незважаючи на те все інше, чому прийняв рішення? Тому що коли завтра, щоб ви розуміли, що сьогодні до мене також приходять, звертаються, кажуть, там допомога, там допомога, там вирішення питання. Я вирішив випробувати себе у цих перегонах для того, щоб коли до мене завтра прийдуть там гадячани чи лохвичани, щоб я сказав, я виставив свою кандидатуру, от я йду таким, як є, чесно, відкрито і дивлюся вам очі. Підтримайте. Будуть куплені, ну тоді в мене буде моральне право говорити, що ви от повелися на такі технології. З вами 100% згоден, що технології будуть використовуватися для того, щоб зайти і отримати якісь ресурси. Самовисуванням йдете, чи ви від вас? Самовисуванням. Але я голова обласної організації для міста. Ще люди не здосвідом приймали участь в виборах і в 15-му році, і в 12-му. Скажіть, будь ласка, так ви спілкувалися зі своїми колегами, робили якийсь аналіз округу. На вашу думку, хто буде використовувати адміністративний ресурс і чи взагалі він буде використовуватися? Ось саме Ну, адміністративний ресурс може використовувати тільки той, хто має вплив на цю структуру. Що ми маємо на увазі? Укрпочта – це адміністративний ресурс, адміністративний. Коли керівник скаже, що у нас там, наприклад, є, освіта, медицина. Ні, тобто, я хто... розумію шляхи використання, але мене цікаво, буде... що це саме там. Ну, це ж, я думаю, можна побачити вже із передвиборів. От, зараз підуть зустрічі, ми побачимо, хто зайде в навчальний заклад, хто, наприклад, зайде в міську раду. От сьогодні, щоб до вас прийти на зустріч, я написав документ, оформив, заплатив гроші і пішов. От можна буде промоніторити, наприклад, як вчора там, наприклад, міський голова Пирятина сьогодні кандидат був присутній в Гадяцькій міській раді і вів там якусь бесіду. Він
оформляв цей зал, платив гроші. Це можете узнати, де це буде понятно, коли використовувати ресурси. Хто буде заходити в ці приміщення, хто буде намагатися говорити чи тиснути за допомогою якихось там певних механізмів. От знову ж таки, якщо поліч наш досвід, так, якщо брати вас особисто, чи були використовані проти вас раніше якісь дрібні технології, що може перейти саме в цей собі це перший округ? Вони використовувалися не тільки проти мене. От Анатолій Федорович теж, коли йшов кандидатом в мера міста Гадяча і депутатом обласної ради, в останні дні розповсюджувалися листівки, просто. От, ви знаєте, це дивишся, і людина, яка подивилася листівку, сказала, монстри прийшли, все, за них ніколи не голосувати. Я думаю, що буде теж боротьба. По Полтаві використовувалася така технологія, значить, брали листівку, клеїли 10 їх в ряд на двері, причому на такий клей, що не знімається. Давали мій номер телефона і писали привіт від кандидата Валерія Пахомка. І там з 2 часу ночі телефон розривався, люди дзвонять, що ж ти, падюка, нам наклей. Ми збирали своїх людей, швабри, ножики і чистили, красили, якби от наводили лад, міліція не працює. Ні, ми заяви писали, все оформлялося, все подавалося. Аби у нас була як за кордоном програма безпеки, що у кожному дворі стоїть веб-камера, я не кажу вже про кожний під'їзд. То я думаю, що було б набагато простіше піймати, це перше, а друге, людина б розуміла, яка йде на правопорушення, що за те, що він порушив закон, в тому числі про вибори, отримає певний, скажімо так, якийсь штраф чи ще щось. У нас же чого безнакарність? Тому що люди розуміють, що він зробить чорний піар, йому за це нічого не буде. От візьміть сьогодні чиновників в державі. Мер Вишгорода, да? Як така класична схема. Взяли зусиль. От все от, якби, в наявності, і гроші, і суд прийняв рішення, він сьогодні керує місто. Про що можна говорити? Про звичайну людину, яка подивилася і каже, так, не можна мені що. От і все. Треба, щоб країна жила в законодавчому полі, а не по якимось там поняттям. От тоді це буде. От. Незалежно від того, Пархоменко, Сербіненко, чи там якийсь інший, він є закон, і цей закон. Скажіть, будь ласка, вам не здається, що, в принципі, люди вже настільки втомилися від цих таких постійних виборів, від цих традиційних гасел, які дає кожний кандидат, в принципі, у вас також такі класичні обіцянки, що явка на ці вибори буде надзвичайно низькою. Ви вже якимось чином аналізували, зустрічалися з людьми, аналізували вже стільки. Я вдячний, гасла вони і такі залишаться, якщо держава не поміняється. Якщо у нас сьогодні одна із основних проблем, коли в територію приходиш, це медицина, то ми повинні про неї говорити, що ми рішимо. Якщо сьогодні проблема є на території села, нема дитячого садочку, то треба думати, як відкрити, чи дитячу групу, чи садочок, чи цих дітей підвозити. Рішаються дві проблеми. Робочі місця для педагогів, батьки можуть зайнятися і отримати якусь заробітну плату для того, щоб отримати свою сім'ю. Тому ті гасла, мабуть, вони так, тому і про газ, да? От воно все повторяється, тому що ми не можемо сказати, от ми зробили дорогу, там Київ-Харків, і все, вона буде віками стояти. І треба ремонтувати, треба над нею працювати. Тому, якщо ви візьмете передвиборчі перегони кандидатів президента Америки, наприклад, да, демократична країна, вони теж ті гасла, які років 5, 10, 20 назад. Вони ж виконуються, вони там відмінені від нас. Ні, вони працюють над удосконаленням, так само ми. Тому я стосовно передвиборчої програми. Як виборець її сприйме, це вже буде залежати і від мене, і від світогляду людини. А з приводу явки, я відверто скажу, я вже був на окрузі, зустрічався там навіть своїми знайомими, то вони сказали, що вони на вибори не підуть. А явка на окрузі була останні десь не більше 40 місцеві вибори. Сьогодні людей апатія, вони нічому не вірять, вони зневірилися у тих принципах, які були оголошені там. Одними політичними партіями, іншими, нічого не виконується, і люди, я чесно скажу, що явка буде низька, і тому, коли така апатія, то зрозуміло, що кандидати будуть намагатися через схему підкупу купити голоси для того, щоб люди прийшли і проголосували за них. Яка це буде схема? Я готов інформувати вас, наприклад, там, через якийсь період часу, якщо там
пане Пшош. Буде на зібраний матеріал, зафактований, група юристів мене буде працювати для того, щоб все це документувати, якщо ми будемо знаходити такі, таку інформацію. І готові її оприлюднити за допомогою вас. Що нам потрібно працівникам Прем'єрського виборчого кора звернути увагу, тому що фізично ми не можемо бути присутні на всіх округах, на всіх районах одночасно. І от знову ж таки, напевно, ви аналізували, де ми можемо прийти. Ну, як про мене, який має там досвід, розуміє, перше це довиборча кампанія, це агітація. Тобто порушення агітації, от її можна зафіксувати. День голосування – це робота дільничних комісій. На сьогоднішній момент я не готов сказати, наскільки будуть сформовані дільничні комісії, чи будуть вони взагалі сформовані в тому, згідно законодавства, тому що сьогодні функція держави, вони повинні формувати ці комісії. Потім підрахунок голосів – це де може бути, так? Написання протоколів. Знаєте, між собою ти сказав, що там у Гадянському районі вже щось готується. Ну, я сьогодні не готов сказати, бо я постфактум мені дзвонять, кажуть, тут ворожене роздають, тут там тенно сеть. Я готов оприлюднювати, якщо буду мати таку інформацію, надавати її оприлюднювати. Олексій, що не визначені зараз ЦВК загалом? Як не буде на вибори? Тому що у нас їх зараз на допити викликають, чи на допити немає? По Центральній виборчій комісії, я думаю, що сьогодні процес якби запущений. Я маю на увазі, там говорять про що і там переформатування, але я не думаю, що її зараз будуть, поки що в порядку денного немає питань. І ви ж бачите, як ведуть себе політичні сили, в тому числі Народний фронт. Вони говорять, ми, наприклад, там дали трьох кандидатів, а наші тільки одного врахували, ми голосувати не будемо. Вчора я дивився Геращенка, так? Інші політичні сили теж говорять, ми не будемо. Тим більше голосування поіменне. Я не вірю в те, що пакетом. Якщо пакетом будуть голосувати, то ми ще раз побачимо, як визначається над Конституцією. Внесли зміни в Конституцію з порушенням регламенту. От просто, так? По-перше, дві сесії повинно було бути. Голосувати за основу, зміни в цілому, проголосували одним махом. От така держава, от і все, ви питаєте. Про підкуп виборців, коли на очах президента і всього нашого супереліти України і верховних депутатів просто поправили Конституцію. Дмитро Федорович, ви? Якщо щось треба говорити? Якщо можна, скажу. Я не дуже часто давав згоду бути довіреною особою, але Валерія Олексійовича я давно знаю, тим більше навіть так мені прийшлося, що я працював дуже багато на території, де він родився. І знаю, що його батьки дуже поважні в селі люди. Тобто це та людина, яка молода, перспективна, конструктивна, і потрібно її підтримати. І тому дав згоду. І будемо не гречкою брати людей, а брати людей тим, що ми зробили. От я дивлюся, там вже на те, куча в кожних кандидатів і так далі, там пишуть телефончики, дзвоніть, звертайтеся. Да? Я так перечитав, одні кажуть, я намагався зробити. Одні говорять, що я ось це все буду робити, да? А те, що там повинно бути начальник бути, що я вже і це зробив, я не побачив ще поки що ні жодного кандидата. Те, що я хотів би сказати, що якщо по Гадячу, то я ж депутат двох каденцій, да? І минулої каденції, все-таки якби там не було, то в Гадячі додавався і кіноконцертний зал, і басейн, і пам'ятник Шевченку, і реконструкція музичної школи, і реконструкція районної бібліотеки, то жодного проєкту не було, де б не участвував Пархоменко Валерій Олексійович у цих проєктах і допомагав. І консультативно, і пробивати фінанси. Тобто це та людина, яка вже там те, що пройдено, є на що звернути увагу. І тому, як промисловик, я таких людей дуже поважаю, які не ховаються і не потім не обіцяють, що я буду. А в них вже є за плечима такий серйозний шлейф тих робіт, які вони провели в своєму житті, не дивлячись на свій молодий вік. Що я хотів би сказати?
Валерій Олексійович, Олександр Демідович, є шанс у мене чашку кофе з вами все-таки випити? Шанс є завжди. Понял, я його використовую. Дякую. Я вам щиро вдячний за те, що ви ділили увагу. І якщо буде якась надзвичайна ситуація, в тому числі там порушення законодавства або попередніх виборів, я готовий знову вийти на прес-конференції і сказати там якісь слова. Тому я думаю, що нашим громадянам, в принципі, цікаво, що відбувається перед їх подій. Дякую за зустріч.